Привіт усім, друзі! Мене звати Богдан, і так, це Debian. Так, це Gnome 3, який я люто ненавиджу, хоча в дещо пом'якшеному, класичному варіанті вигляду, але це той такий Gnome 3, який дозволяє робити абсолютно всі ті самі речі, що й зі звичайним. Просто мені такий вигляд хоча б трошечки більше подобається. А для чого я це зробив? Ну, по-перше, як виявилося, Debian все рівно пруткіше бігає, аніж навіть Peppermint 8, який у мене стояв до цього. Ну, а по-друге, я трішки інакше підійшов до процесу розбивання диску, трішки поміняв в обсяг і для своєї домівки, і для системи. Ну і по-третє, я хочу звикнути більш-менш до Гнома 3, тому що все ж таки плекаю надію купити і оглянути для вас Red Hat Enterprise Linux for Desktop. Я продовжую, між іншим, збирати кошти. Кому хочеться, може пожертвувати на розвиток каналу, і скоро ми, рано чи пізніше, ми купимо ми цей дистрибутив і обов'язково на нього поглянемо, буде дуже цікаво. Ну, особливо мені подобається оцей от системний трей, який ховається отут. Давайте позавершуємо все непотрібне, щоб трішки звільнити оперативної пам'яті для того, аби оглянути те, що я хочу вам сьогодні запропонувати. А оглядати, друзі, ми з вами будемо цікавий і достоту вельми потрібний для музикантів, для тих, хто працює зі звуком, дистрибутив, який називається AV Linux, який базується на Debian, випускається в Канаді для архітектури як 32-бітної, так і 64-бітної. Зокрема, на DistroWatch написано, що це, ну так, Debian подібна система, яка має величезну колекцію аудіо та відео програм для продукції, так, відео і аудіопродукції. Також воно навіть має custom kernel, тобто ядро своє власне, яке покликано зменшити затримку між виводом звукового сигналу для кращої подачі саме аудіоінформації. І, на мою думку, як колишнього музиканта, я цим колись займався, це дуже круто. Є щось подібне Ubuntu Studio, але Ubuntu має більшу кількість різних заплаток, різних втулок, різних патчів. І відповідно вона все рівно буде працювати так чи інакше, але трошки повільніше за Debian. Тому я зацікавився цим AV Linux і вирішив показати його вам. А раптом комусь знадобиться. От так от виглядає їхній офіційний сайт. Тут трошечки ми можемо також почитати про AV Linux. І давайте знайдемо все ж таки посилання на завантаження. От я тут бачу, що тут можна залогінитися. А чи можемо ми з FTP, з іншого завантажити, ще краще з торрента? Ну, зараз я спробую знайти для вас це посилання. От знайшов я одне з посилань на FTP, одне дзеркало. Ну, трошечки, можна сказати, застарілий цей дистрибутив, тому що крайня версія була випущена. Хоча, якщо це місяць, в принципі, він не такий вже і старий. Давайте ми завантажимо оцю от крайню версію дистрибутиву, де він є. 64 біти нам потрібно, от він, власне, є, так? 64/2017/4/11. Що б це означало? Ну, згідно з тим, як я звик, так, працювати з американськими сайтами, вони спершу дають число, а потім місяць. Відповідно, у мене є припущення, що сюди це було залите 4 листопада 2017 року. Не так давно. Втім, впевнений, що з самої системи можна оновитися і нормально працювати, маючи сучасне програмне забезпечення. Давайте це завантажимо. Ну а поки дистрибутив AV Linux вантажиться, я хочу поділитися з вами радістю, друзі. 97 у нас уже, 97 користувачів підписалися на мій канал. І я дякую кожному з вас за те, що дивитеся, що підписуєтеся. Якщо оця от позначка, так, 97, до 1 березня сягне 100, то я проведу невеличкий призовий конкурс на своєму каналі. Обов'язково найкращі конкурсанти будуть нагороджені. І, звичайно, призи будуть вручені за допомогою нової пошти пересилання. Тому стежте за мною. Я створю от-от скоро новий грайлист, який я назву «Різне». І там буде викладатися інформація, якщо оця от позначка сягне 100 до 1 березня. Будьте в курсі, спасибі, що ви зі мною. Я дуже це ціную.
Що мені особливо подобалось у старших версіях Firefox, а я зараз використовую 52-гу з довготерміновою підтримкою, це те, що отут от пишеться, скільки ще приблизно залишилося до кінця завантаження поточного. От у мене це 3 хвилини. Чому цю фішку випиляли в 58-й версії, я не зовсім розумію, на те, напевно, були свої причини. Ну, а втім, є що є. Маємо, що маємо. Мене безумовно дещо бентежить те, що назва образу починається ISO Tester. Чи не завантажив я ось щойно якусь тестову збірку? А, разом із тим, яка різниця? Давайте пробувати дивитися. Давайте завантажувати віртуальну машину. Тут у мене купа повідомлень, які вперше виникають. Я ще їх це не вимкнув, це, власне, другий запуск віртуальної машини. Тому перепрошую, якщо щось тут буде вилазити, буду вимикати вже по ходу. Ну що ж, друзі, у нас тут є... У нас тут є декілька варіантів дій. У нас тут завантажити лайв-систему, одразу інсталятор. От люблю я оце, коли є одразу інсталятор. Все зрозуміло, прекрасно. Можна завантажитися лайвово з безпечними графічними режимами і у debug mode, тобто ну, режим дебагу, виправлення помилок, щоб ви мали можливість побачити, що можливо там не вантажиться або вантажиться не так, як хотілося б. Давайте запустимо інсталятор. Господи, ніколи не показуй мені цього, і без тебе погано. Що ж, ну отакий от текстовий у нас виникає екран. Щось там відбувається, завантажується зараз ядро, принаймні так написано. Окрім того, ще ельф окремо так декомпресувався. Ну зараз побачимо, в чому прикол цього всього. Бачимо, що потрошку підхоплюються драйвери, там зокрема змінився шрифт. Ну і зараз ми теоретично маємо потрапити в вікно інсталятора. І де воно? Нас, друзі, зустрічає от такий екран, і я збентежений. Я не знаю, що може Enter просто натиснути. Ну, тут пароля нема ніякого, не знаю, що тут вводити. Ну, давайте User. Password. Ну, я не розумію, щиро кажучи. Я запускав інсталер. Ніяких паролів тут, в принципі, бути не могло би. Ну, давайте Root. Я не розумію, в чому прикол, чому мене не пускає в інсталяцію, доведеться зараз гуглити. Це уже мінус, уже мінус. Хоча давайте, можливо, ми спробуємо запуститися з лайв-режиму і спробуємо встановитися звідти. Це вже, власне, лайв-режим. Як бачимо, зміни не сталися. Давайте спробуємо. Угу. Тут нічого ми не можемо зробити, якщо ми просто Enter, теж не працює нічого. Що ж, пішов я гуглити, друзі. Пішов я гуглити і повернуся, коли нагуглю, як же потрапити, власне, в систему. Знайшов. Шукати довелося досить довго, але знайшов. Отже, для 64-бітної версії username ISOTester і пароль AVL64. Я обов'язково в описі, перепрошую, до цього відео долучу цю інформацію, тому що знайти її було досить таки проблематично. Ну що ж, пробуємо. ISO Tester AVL64. Вдалося нам потрапити в інсталятор. Я обрав саме інсталяцію, а не лайв-систему. Ну, давайте зараз подивимося, що... Ну, у нас тут, власне, починається інсталятор. Він не зовсім типовий, не такий, як в Ubuntu, скажімо, не такий, як в Debian, так само. Давайте ми введемо всю потрібну інформацію буквально за одну мить. От зараз я клацну пальцями. І все готове, все заповнене. Обрав ім'я для комп'ютера туц-туц-туц, тому що все ж таки музичний дистрибутив. У нас є тут один том і погана новина для всіх тих, хто звик покладатися на автоматику. Нам треба його тут розмітати руками. Що ж, я знову клацаю пальцями.
І у нас уже все розмічено. Єдине, що я не розмічував тут окремо під домашню директорію, закликаю так ніколи не робити, тому продовжимо зараз процес. Купа всього питають. Абсолютно не цікавий інсталятор, відверто кажучи. Зараз System Backup спрацювало, очевидно, робить якусь резервну копію для нашої системи. Не знаю, скільки це все буде тривати, ніяких красивих слайдів, пов'язаних з аудіо чи відео, нам не показують. Хоча там була така цікава стільниця, зроблена як пульт мікшерний. Але то, звичайно, не все, що хотілося б бачити. Менше з тим, є віртуальні драйвери, роздільна здатність адекватна, тому поки що я просто йду на паузу і хочу дочекатися, коли система встановиться. Власне, інсталяція системи добігла кінця, і незрозуміло, чи діставати зараз диск з пристрою чи ні. Давайте спробуємо натиснути просто ОК. І от зараз я маю дістати, встигнути за 26 секунд образ, і тепер натиснути та примусово демонтувати і натиснути перезавантаження. Зараз ми побачимо перше завантаження нововстановленої системи, потрапимо всередину і побачимо, що ж там підготували для нас із вами творці AV Linux. Отже, у нас тут досить стандартного вигляду дебіанівський граб, навіть з емблемою Debian, і вибір, відповідно, Debian GNU Linux. Давайте оберемо Debian. Зараз ми побачимо, чим відрізняється це від, власне, свого батька Debian. Побачимо, що цікаво нам запропонують розробники, а саме і для музикантів, і для тих, хто працює із відео. Взагалі, мені подобаються такі дистрибутиви, тому що, підкреслюю, я сам колись займався музикою, звукозаписом, і з такими дистрибутивами зазвичай дуже приємно працювати в тім плані, що вони передбачають все потрібне просто з коробки. Нічого не потрібно доставляти, або там якийсь мінімум, якісь додаткові плагіни, до того подібне. Але загалом є все, що треба. Зустрічає нас уже знайомий екранчик. Вводимо тепер уже свої дані, указані під час інсталяції. І потрапляємо всередину цього дистрибутива. Так би мовити, в його надра. Зараз будемо з вами оглядати, що ж він передбачає. Дуже цікаво. Він в тому числі там на DistroWatch, зокрема, написано, що він може використовуватися і для буденних справ. Будь-який професійний дистрибутив, зокрема, там взяти Kali Linux, який також базується на Debian, і він призначений для, перш за все, перевірки мережевої безпеки, і він все рівно дозволяє виконувати абсолютно звичні речі по типу створення документів текстових, і так далі. Що ж, така от шпалерина у нас, як мікшерний пульт, або як низка плагінів у якійсь програмі, пов'язана зі створенням музики. Давайте подивимося, які ще шпалери у нас є. Desktop settings. Ідемо сюди. І тут побачимо ще, яке тло пропонується, може ще якісь. Бачите, тут на будь-який кольори смак є. Не на будь-який кольори смак, окей, тут всього три. Мені особисто це більше подобається. Глянемо ще це. Оце до стоту найкращий варіант. У нас тут XPSI. Віртуальні драйвери не потрібно довстановлювати, все вже встановлено. Єдине, що потрібно зробити, це оновити систему. Зараз давайте спробуємо оновити її. Update. В Debian є така фішка, що користувач... Так, і тут не включений користувач до sudo. Що ж, зараз я покажу, як це дуже швидко і просто робиться. Su. Переходимо в суперкористувача. Тепер add user a g sudo Богдан, ім'я юзера. На превеликий жаль, напевно, десь помилився з командою. Зараз я гляну, як вона точно там виглядає. Щось я, напевно, наплутав. Так, друзі, звісно ж, я наплутав, тому що йдеться про user mode. Так це має бути. A, G, sudo і ім'я юзера.
Ну, всі команди ти в голові не втримаєш. Тепер потрібно просто перезавантажитись, перелогінитись, власне, і ви будете в групі Судо. Звісно, що Судо встановлене. Давайте перевіримо іще це. Apt install Sudo. Просто переконаємося, що так, воно є, все добре. Ну, тоді перезавантажуємося. І зараз будемо мати права на виконання Sudo. Я ще тут спробував поставити українську локаль, перш ніж перезавантажуватися. Ну, щось, я дивлюся, але не стало воно чомусь. Ну, принаймні, на екрані привітання все залишилося англійською. Зараз побачимо, як це буде в системі. В будь-якому випадку я спробував. Набірницю українську я, між іншим, додав. Так, тепер все українською. Ну, це логін скрін, його не переклали. Ну, той біс із ним. В принципі, там загубитися тяжко. Давайте долучимо до панелі одразу. Додати нові елементи. Індикатор набірниця, аби знати, з якою набірницею ми працюємо конкретно зараз. Бо не дуже це зручно. От розкладки клавіатури. Долучаємо це у формі прапорця, як я люблю. А ну, чи все перемикається чудово. Що ж, тут давайте спершу оглянемо ми загальний вигляд системи, так? У нас тут дві піктограми, посилання на файловий менеджер Tunar, це XFSU у нас оболонка, до кореня файлової системи навіщось, не знаю для чого, і на домівку. Що є у домівці? У домівці, ого, який здоровий. У домівці у нас стандартні теки, нічого більше. Досить цікава тема піктограм самих. Зверніть увагу. Не знаю, як вона називається, друзі, але виглядає вона непогано. Вона досить добре вписується в загальний вигляд системи. На панелі у нас кнопка виходу з сеансу. Спричиняю таке вікно. І також системний трей, де у нас індикується поки що тільки мережеве з'єднання. Це розділювач, чи що це таке? Це розділювач. Звук. Тут у нас є термінал. Є root-термінал відразу. Тобто людина, яка встановлює таку систему, вона відразу має доступ до root-термінала, бо аби хто, новачок, навряд чи встановить цей дистрибутив. Якщо він встановлює цю систему, він достоту знає, що він хоче працювати там з музикою, наприклад, зі звуком, так, або з відео. І, відповідно, він уже трошки навчений життям і може мати отут от швидкий доступ до root-терміналу. Давайте його запустимо. Пароль він просить тут, на цьому етапі, на етапі, власне, запуску. Ну і от ми в root-терміналі. Далі у нас іде менеджер AV Linux Assistant. Дуже цікавий менеджер налаштувань саме цієї системи. Покажу зараз, чим саме він цікавий. Це такий помічник з загального налаштування. Нагадаю, Debian-подібний дистрибутив, а отже тут є скрипти, які покликані пришвидшити так вашу взаємодію з системою. Зокрема, тут можна оновити її, повністю оновити, почистити трошки. Ну, тут, власне, що завгодно, є, можна з репозиторіями побавитися трошки, подивитися, що там є. Зі шрифтами. Тут додається локаль. Я саме так додавав українську локаль, друзі. Саме через цю штуку. Тому досить корисно і зручно, що вони вирішили винести саме на панель цю кнопку швидкого запуску. Firefox. Давайте глянемо, який йде з коробки. Я ще нагадаю, не оновлював систему. Подивимося, який браузер йде от за дефолтом, за промовченням. От запустився він досить швидко, якось раз-раз. Він уже застарілий. Ну, звичайно, використовувати Firefox як мій браузер. Давайте глянемо. Ну так, він застарілий. Ну, в такому випадку зараз просто оновимося і будемо мати найновішу версію. Давайте глянемо версію. Так, цікаво все ж таки, наскільки він застарілий. Ну, річ у тім, що це не є ESR, тобто не з довготривалою підтримкою. Зокрема, я використовую достоту таку саму версію, 52-гу, на своїй системі, в своєму Debian, але вона принаймні має довгу підтримку. Ця ж її немає, тому треба оновитися. Не попереджати мене, коли я закриваю вкладки. До речі, не підтяглася українська локаль до Firefox разом з локалізацією самої системи. Що ж, давайте перевіримо, чи тепер я є в Sudo, чи наш користувач додався.
Так, тепер судо немає у нас жодних проблем. Подивимося, скільки. Ух, які скільки там репозиторіїв якихось. Абсолютно. Які не стосуються саме Debian, тобто які притаманні цьому дистрибутиву AV Linux. Цікаво буде побачити саме список репозиторіїв. Обов'язково це зробимо. Тут досить довго це все буде оновлюватися. Навіть список досить довго буде оновлюватися, тому що до 100 тут різних джерел. Ну що ж, я стану на паузу. Я давно не бачив Debian подібних дистрибутивів із такою великою кількістю репозиторіїв. Бачите, скільки їх дуже багато. Отут особливо там. Ну що ж, давайте почекаємо, поки це все зробиться. Я тим часом стаю на паузу. Перелік репозиторіїв нарешті оновився, тут деякі з них трошки мертві. Ну, разом із тим, давайте оновимо те, що можемо. Sudo apt full upgrade. І з ключем yes, щоб воно нас не перепитувало. Переконаємося в тім, що система в актуальному стані. Що це все таке? Там якісь, як ви бачили щойно, пакунки, які можна... от не люблю я гуртати вгору, коли оновлення відбувається, не встигаю просто. Словом, там були пакунки, які не актуальні, вони з коробки йшли, і, мовляв, вони не потрібні, використовувати auto-remove, щоб їх видалити. Це дуже дивно. Це показник того, що ці пакунки нічим не використовуються, жодною програмою, вони просто провисають у системі, невідомо з якою метою. Ну що ж, тут 800 МБ вантажити, це досить таки багато. Тому піду я на паузу, перезавантажуся, і ми глянемо, які ж там пакунки. Ну, це дивно, справді. Чому включати пакунки, які ніде не використовуються? Можливо, це пов'язано з деякими битими репозиторіями? Таємниця. Друзі, після оновлення, я от тут перезавантажився, і от що, змінився менеджер входу на дебіанівський, більше так використовую, дебіанівський стиль. Не знаю, з чим це пов'язано, мені попередній Далебі подобався значно більше, відповідав тематично дистрибутивів, і та це такі дрібниці, насправді, на які можна не зважати. Оновлення саме зайняло щось близько 30 хвилин. Дуже багато чого треба було оновити, ну це й не дивно, враховуючи, коли був випущений цей дистрибутив. Давайте тепер нарешті почнемо оглядати програмне забезпечення і що ж там таке доступне, цікаве, що можна подивитися. Глянемо спершу ядро. Я його оновив, звичайно, але все рівно це досить, можна сказати, стара версія 4.4, але це версія з довготерміновою підтримкою, а окрім того, це специфічна версія саме для AV Linux, і тому, ну, вони краще знають, яке ядро їм використовувати. Звичайно, я не буду з ними сперечатися, тому що розробники тут насправді молодці, дуже постаралися. Я вже трошки так подивився цей дистрибутив, поки все це оновлювалося. Ну, а тепер показую вам. Погнали по порядку. Розтягаємо меню. От таким чином. В обраному у нас лише три програмки. Це емулятор терміналу, переглядач веб. Це Mozilla, цілком певно, тому що я його встановив як типовий браузер. І файловий менеджер Tunar. Ходімте далі, ходімте на графіку. Графіка, у нас тут переглядач документів. Ristretto, це переглядач фотографій. Blender на борті. Ну, не дивно, що Blender на борті – це потужний інструмент для створення анімації і так далі, тому те, що він на борті, якби мене не дивує. Ну, і два провідних графічних редактори, відповідно, векторні і растові, так, це у нас іде GIMP і Inkscape. Ну, і Image Magic, який невідомо для чого додають узагалі. Інструменти. Інструменти у нас буфер обміну, диспетчер задач. Давайте побачимо, скільки від'їдає зараз. У нас, ну, 16% менше, як 2 гігабайтів. Ну, це досить мало на холостому, я хочу сказати. Зараз я хочу якось вивести повну інформацію по оперативці сюди. Ой, який пошук. Та на що мені пошук? На превеликий жаль, от
Не можу я цього поки зробити. Я забув, як це робиться абсолютно. Ну, 17% я йому виділив 1800 мегабайтів. Ну, десь от, а може якось, якось отак. Так, зараз максималізуємо і зараз спробуємо все ж таки додати. Показати всі процеси, ідентифікатор, стан. Ну, я не знаю, відверто кажучи, друзі, як це робиться, щиро вам кажу. Шукач програм, емулятор. Ну, можливо, ми знайдемо ще один. Ну, давайте побачимо це на прикладі ScreenFetch. Я його, здається, не встановлював. ScreenFetch. Просто мені дуже цікаво, скільки від'їдає. Ну, досить мало. Досить пруткенько це все рухається, враховуючи, що це XVCI. Ну, і зараз я вам покажу те, про що я казав тоді, коли ми оновлювали систему, що дуже багато якихось дивних пакунків, так? Я вже дивлюся на от перелік цих пакунків, які не використовуються, і бачу, що це іншої архітектури пакунки, 32-бітної. Подивіться, бачите, тут скрізь є 386, не знаю, чим керувалися розробники, включаючи це до 64-бітного дистрибутива, чесно не знаю, для чого ці пакунки було включати. 140 мегабайтів вони займають, не багато, ні мало. Зараз я їх видалю і ми подивимося ScreenFetch. Спеціально почекав секунд 30, щоб завершились процеси, так, які були пов'язані з вилученням непотрібних пакунків. Запускаємо ScreenFetch, бачимо Debian. 346 мегабайтів, друзі. Ну це взагалі ні про що. Справді ні про що. Молодці, добре оптимізована система. Не їсть зайвого, абсолютно. Це прекрасно. Продовжимо оглядати. Так, у нас тут записки. Стандартна фішка з XSI. Знімки екрану, масове перейменування, переглядач сенсору. Нас це все не дуже зараз цікавить. Це досить стандартні речі. Нас цікавлять більше професійні застосунки. От у нас тут AV Linux User Manual. Давайте мануал відкриємо, почитаємо. Я сподіваюся, це не посилання на якийсь сайт. Ні, друзі, це не посилання на якийсь сайт. Це дуже зручний мануал, який прямо на борті йде у нас. Ну класно. Класно. Звичайно, читати це зараз хтось із вас може і буде. Хтось із вас хотів би, щоб я це все прочитав, але тут я зараз скажу, скільки тут у нас сторінок. 85 сторінок. Я цього всього читати, звичайно, не буду. Ну, абсолютно базові, як ми бачимо, тут речі деякі пояснюються, так? Створення там серців пакетів, ну, це вже не базові речі, насправді. Це вже досить уже серйозні речі. Втім, тут можна, я впевнений, прочитати все і трішки більше. Дуже корисна річ. Шкода, що переважна більшість тих, хто випускає дистрибутиви, вони не включають таких мануалів, просто набор. Це зазвичай посилання на якийсь сайт. А чорт його дідько знає, що з тим сайтом може бути. Він може бути мертвим, він може бути що завгодно. Тому краще, звичайно, долучати документ, як от зробили творці AV Linux. Catfish, так. Це у нас все стандартно, Quick Update. Ну, оце от просто швидке оновлення браузерів та флеш. Ну, може бути, до речі, корисно. Shutter – це іще один інструмент для скріншотів, для чого їх два. Ну, Shutter, правда, значно потужніший. Він дозволяє дуже кастомізувати процес отримання скріншотів. Термінали і архіватор. Інтернет. Інтернет у нас Google Chrome. Може, він якраз був дефолтним браузером. Я це вже випадково змінив на Firefox, коли запускав його. Так? Хоча з того, що сюди на швидкий запуск винесли саме Firefox, я думаю, все ж таки Mozilla була дефолтною. Transmission для роботи з торрентами і XChat IRC. Мультимедіа. От, ну що ж, затамували подих. Відкриваємо оцей от каталог, підкаталог, розділ мультимедіа. І тут у нас до 100 біса всього. Подивіться, друзі, скільки. Тут оце все, я думав спершу мало програм, потім я дивлюся, а це виявляється не програми, це групування. О, це плагіни, так? Це аудіоплагіни. Guitarix є.
Amplifier Simulation, Mono Amplifier Simulation, проста емуляція підсилення для гітари, MIDI Control Software Synthesizer, синтезатор MIDI, також синтезатор, ще один Real-Time. Блін, ну це дійсно, тут можна зависнути. Це для джеків якийсь плагін, так? Using a set of plugins with Jack Interface, тобто для Jack, нагадаю, це рознім інтерфейс, яким під'єднується аудіоапаратура до комп'ютера. Він може бути там міні-джек, може бути пів-джек, більш професійний, такий більший, різні бувають. Так, Audio Production, Audacity, ну звичайно, куди ж ми без нього. Я вже казав якомусь із оглядів, що хоч він і простий, а проте достатньо потужний. Я ним дуже часто користувався, коли прописував вокал до ріжки. Hydrogen, Create Drum Sequences, давайте драм-машинку запустимо, дуже цікаво. Барабани, глянемо, як це все взагалі виглядає. Слухайте, ну вони молодці, вони зробили небияку роботу, чесно, я дуже чекав, поки ж відкрию. Ну, це по типу, як хто користувався Fruity Loops Studio, хто користувався Cubase, тому зрозумілий цей інтерфейс, в принципі. Можна натикати тих барабанчиків, ну зараз то, звісно, я обирати нічого не буду, але з цим гратись і гратись, друзі, справді. А чому ти тут граєш? Ну, словом, з цим треба, друзі, розбиратися. Чомусь звука нема. Не знаю, в чому проблема. Чи є звук в самій системі, мені цікаво. Зараз я перевірю, чи є звук. Так, друзі, звук є. Я перевірив це на YouTube за допомогою YouTube. Все працює. Єдине, що просто немає системних звуків, і це не дивно, тому що цей дистрибутив призначений для роботи з аудіо. Ну і мало би кайфу було, якби ви працюєте з якимось треком, щось записуєте, і тут щось там просить оновлення, воно таке тільки педем, або ще там щось, і все перезаписувати наново. У нас оновився Firefox разом з системою, коли я ставив оновлення. Думаю, на тестинг релізі Debian базується ця система. Ну, продовжимо, цікаво мені дуже. MuseScore, create, play and print shit music. Shit не як shit той, про який ви подумали, а йдеться про нотні записи, друзі. Тут у нас редактор для нотних партитур. Згадав слово, то крутилося на язику і ніяк не міг згадати. От нарешті спромігся. Ну давайте, до речі, українізований. Ні, ну це реально з біса круто. Подивіться, друзі, подивіться, який інструмент шикарний для музикантів. Це просто, ну, незамінна річ. Я казав в одному з оглядів, що шукав дещо подібне, і от, будь ласка. Я зрозумів, який дистрибутив мені був би потрібен, якби я захотів раптом повернутися у музику. SoundFont Editor, Polyphone. Давайте глянемо, що за SoundFont Editor такий. І паралельно, поки він, ну, які файли він відкриває, давайте глянемо. Я не знаю цих типів файлів, я не стикався з такого кшталту програмами, друзі. Напишіть в коментарях, музиканти Аго, більш професійні, ніж я, такі хороші музиканти, відпишіться, що це за штукенці, а? Мені цікаво. І Shuriken, Beat Slicer. Порізати біт нам допоможе Shuriken. Чи Shuriken, там різні є варіанти. Ну, біта у нас нема, щоб його різати. А в цілому, ну, друзі, якби я знайшов цей дистрибутив, коли мені було 20 років. Коли я писав музику, коли видавав альбоми, коли я тут намагався щось чеклувати без всіх цих програм, збираючи їх фактично поодинці, не знаючи, що є от така штука. Вона прекрасна. Audio Tools. У нас тут Audio Routing Snapshots, можна знімки аудіо робити. Плагін знову так. Файл метадата, це теги для музики або для треків, які у вас є на жорсткому диску. В принципі, річ більше для плеєра корисна, аніж для музиканта. Хоча, може, по тегах дійсно легше шукати музику. Не знаю, ніколи ним не користувався. Connect audio in MIDI applications to gather and manage audio sessions. Грубо кажучи, тут перекладаю, так? Під'єднайте аудіо та MIDI додатки разом і таким чином керуйте аудіосесією. Ну, звучить, знаєте, оу, з цим треба
вміти працювати. Це от у нас ресурси, так, джеки якраз. Ну, це так, щоб об'єднати все в одне. Слухайте, мені дуже вже подобається цей дистрибутив. Дійсно, справді дуже подобається. Так, ще тут не закінчу, вже кудись поліз. Vine provides ASIO audio drivers for Vine. Зараз я поясню, що таке ASIO driver. Річ у тім, що Вінда сама по собі досить недолуга система, її вкрай рідко використовують на студії звукозапису через вельми ідіотську модель співдії між звуком і системою. Тобто там дуже є велика затримка перед виводом. Ну, для людського вуха вона не чутна, ця затримка, там долі секунди, але вона є. В Лінуксі таких проблем немає, але оскільки віндові програми теж можна запускати під Linux, от цей ASIO Driver, він виправляє хоч якось цю проблему вінди, але не повністю. В будь-якому випадку ви рідко зустрінете Windows на студіях звукозапису. Вона в плані звуку абсолютно ніяка, друзі. Ви можете зі мною сперечатися, закидати мене помідорами, як поганого співака зараз. Але, ну, повірте мені, я знаю, що я зараз кажу, недолуга вінда для роботи зі звуком, друзі. Абсолютно. Отже, у нас тут запис CD-DVD і штука, яка також допомагає навпаки з аудіо CD конвертувати все це в один із цих форматів WAV, MP3, OGG, FLAC і так далі, і зберегти. Ну, це зручно. Це зручно, хоча це більше, знаєте, інструмент корисний для піратів, хоча для музикантів безумовно також. Безумовно також, без цього, ну, нікуди ми. Давайте далі підемо. Слухайте, ну, це супер. Тут у нас купу всього з наладнанням безпосередньо нашого обладнання апаратного, так? Тут і аудіомікшер стандартний, і пульс аудіо, і купа-купа іще мікшерів різних, яких хочете, абсолютно. Можна наладнати все, все залежить, звичайно, від того, якою апаратурою ви користуєтеся. Бачите, тут є і дуже такі професійні для DJ32 і DJ96 звукових карт. Ну, у мене Presonus звукова карта, вона приєднана до мого великого комп'ютера. Це зовнішня звукова карта, USB інтерфейс там. Але, ну, я впевнений, що я тут щось знайду. От тут Intel HDA, тут є firmware devices, тобто тут можна дуже гнучко налаштувати вашу апаратуру. Ходімо далі, так. Media players. Не думаю, що їх багато, так, їх не багато зовсім. Це Clementine, це MPV плеєр для відео і Spotify. Streaming music client. Тобто тут навіть і перекладати не треба. І відеопродукція, отут я взагалі не шурупаю, чесно кажучи, друзі. Всі ці, ну, Cinerello я знаю, звичайно. Cinerello – це відеоредактор, хороший. Один з моїх улюблених, це, власне, той єдиний, яким я користуюся на всі випадки життя, і він мене жодного разу не підводив. Всі решта, друзі, для мене абсолютно, ну, Simple Screen Recorder цією програмою я саме зараз записую для вас цей огляд. Ну, і решта тут, щиро кажучи, для мене ці речі незрозумілі, друзі. Незрозумілі для мене вони. На превеликий жаль. Digital Audio Workstation. Давайте запустимо, що це за Digital Audio Workstation. Поки вона запускається, перейдемо знову сюди. A free polyphonic synth. Ну, це ми вже, здається, бачили. Ще один поліфонічний синтезатор. І ще одна Digital Audio Workstation. Ну, а чому нічого не запускає? А, може воно тут десь? Ні. Ні. Щось нічого не хоче стартувати. Щось, напевно, я не так роблю. Сумніваюся, що це проблема дистрибутива. А он запускається вже там позаду. І Powerful Real-Time Software синтезатор. І ще один синтезатор програмний. Ну, прекрасно. Давайте подивимося, що це у нас. Audio Workstation. You can use it to record, edit and mix multi-track audio. Для запису, для міксів, так, для редагування багатодоріжкових, чи як це назвати, аудіопотоків. Можете свої CD робити, для відео саундтреки змішувати. Коротше, що завгодно ви можете робити. Давайте я просто зараз відкрию хоча б якесь вікно. Тут дуже багато налаштувань. Input device, тобто наша звукова карта. Ну, окей, start. І що буде відбуватися, fail to open. Ну, разом із тим, на справжній машині все це буде працювати.
Я користуюся віртуальною машиною, тому окей. Cancel. Купа всього. Я запустив це даремно. Я зробив скасувати, скасувати. Просто хотів подивитися. Все. Спекався. Словом, друзі, для музикантів абсолютно класно. Офісу у нас нема з коробки. Немає жодного пакета, ані LibreOffice, ані нічого, нічого схожого. Тобто, ну, цілком зрозуміло, що ця система... Їм можна, звичайно, доставити, але переважно вона для музикантів. Тут нічого вас не має відволікати від процесу створення або редагування музики. Ну, це прекрасно. Тому жодних офісів, треба офіс достав, але з коробки він не йде. Розробка. Тут павігатор іконок, а чому павігатор? А чому не навігатор? Тю. Або у когось руки криві, або я чогось не розумію. Окей. Менеджер параметрів. Стандартні абсолютно тепер речі. Adobe Flash Player вже є у нас з коробки. Додаткові драйвери. Куди ж без них, коли ви збираєтесь працювати з аудіо і з відео. І давайте глянемо зараз крамницю додатків. Подивимося, як воно це виглядає, якщо це вона, звичайно. Ну і системне тим часом подивимося. Тут у нас GDebi, встановлювач пакунків, диспетчер задач бачили, масове перейменування, Synaptic на борті, менеджер пакунків зручний, Tunar, файловий менеджер, цей асистент ми вже бачили. Так, тут у нас програмку BleachBit, я би, чесно кажучи, дуже обережно використовував би цю програму, тому що можна начистити так, що потім система не стартане. Але втім, Ubuntu Tweak під Debian навряд чи піде, тому ну, треба дуже уважно цим користуватися. Бо я Rustic Stir. Угу. Bootup Manager, DebBuilder, система для створення пакунків Debian. Цікаво, що вона робить тут на борті. Що можна теоретично, друзі, ваші припущення в коментарі, для чого вона тут? Використання диску. Тут також ще кілька терміналів. GCC5, GCC6 відповідно. Gparted є. Group Customizer. Одразу, тобто Grab можна, наш менеджер Grab налаштувати як завгодно відразу. Report Bug. Це стандартний інструмент Debian, не дозволяє повідомити розробників про помилку. Root Terminal. SystemD можна редагувати, SystemBack це засіб архівації, так? Backup and Restore Applications with Extra Features. System Profiler і Unetbootin для запису образів також на борті. Тут, а що це я відкривав? Ага, це я відкривав магазин додатків, ну отак він, власне, виглядає, ми можемо тут під'єднати. Дивіться, бачите, скільки репозиторій, друзі? От подивіться, репозиторіїв скільки. Тут і убунтівські в тому числі під'єднані, бачите. Хоча на Debian, знов-таки, повторюю, базується система. Тут під'єднано абсолютно все, що пов'язане з аудіо, з відеопродукцією. Тут все можна оновити. Можна ще взагалі нестабільний пакунок, нестабільні пакунки Debian, гілку, так, нестабільно під'єднати. І взагалі мати найновіші, але дарма, що не дуже стабільні там версії програм. Що ж, друзі, ну, готовий я до висновки. Давайте ми ще виведемо одну штуку зараз сюди в термінал. Давайте ми подивимося все ж таки на репозиторії у вигляді файлу. Мені так... Debian Stretch Repository, Debian Unstable, вони закоментовані. AVL Kernels, спеціальні репозиторії для ядра AV Linux. Нагадаю, воно трошки так кастомізоване. Cinerella от має репозиторій, але чомусь сорсовий закоментований, ну це не суттєво. І SourceForge, Ubuntu Zilla, Mozilla Firefox. От звідки у нас найновіша версія Firefox встановилася з цього репозиторія. Чи є там додаткові? LS. Так, тут є ще, друзі, додаткові репозиторії. От вони всі. От я їх вивів сюди. Тут Google Chrome, тут BlueJeans, я не знаю, що це. Тут KXS Studio, Debian, так тут дуже багато всього. Це все
Це все, друзі, призначено для того, щоб вам із коробки надати повну можливість одразу. От, це студія. Це, по суті, ви вантажите студію, ви записуєте студію, швидка інсталяція і все, у вас на комп'ютері студія. Якщо ви маєте відповідне обладнання, можете відкривати свій маленький бізнес, записувати треки, хоча б там вокал чи інструменти, потім це все зводити. Ну, я не думаю, що вам ще щось там треба буде. Ну, можна ще встановити додаткові програми, так? Вайн тут, як я розумію, йде з коробки. Зараз глянемо. Так, Вайн тут уже є. Програма вже пропонує себе запустити. Тому, якщо у вас є улюблені якісь віндові редактори, то скористайтеся теж цією системою і не забудьте про цю штучку, яку воно, яку, перепрошую, вони передбачили. Де вона тут була? Де вона тут була? Напевно, тут. Оцю от Azio, драйвер Azio. Я готовий до висновки, мене вражає ця система, вражає приємно. Я дуже шкодую, що я не познайомився з нею в той час, коли я займався музикою. Справді, я багато чого втратив. І багато задач я виконував не так просто, як я міг би виконати завдяки цій системі. Справді. Я побачив дуже багато цікавих інструментів сьогодні. І у мене, правда, зараз віднімає трошки мову, тому що розробники, вони величезні, молодці, ну, респект, справді респект і повага цим людям. Ой, красавці, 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 молодці, реально красені. Що ж, доладність 10 із 10. Я тут хочу сказати, що це доладність саме для професіоналів. Для звичайного юзера тут доладність не дуже добре, тому що офіса немає, ігор немає, нічого всього немає, але для професіоналів це 10 із 10. Є все. Все, що заманеться, абсолютно. Ну, а так на загал, оскільки я оцінюю все ж таки доладність більше як для загальнокористувацького тла, так? Давайте це буде 5 із 10. Не більше, тому що багатьох програм немає з коробки. Плюс є певні проблеми з залогіненням в лайв, тобто треба знати логін, пароль, для цього треба гуглити. Ну, словом, є питання. Отже, 5 з 10 на загал, 10 з 10 для професіоналів. Тут стратифікація така. Друге – це дружність до користувача. Почнімо, лобонь, з того, що користувач цього дистрибутива апріорі не є новачком. Якщо людина користується, якщо людина музикант, вона до стоту знає, що він дані ніяка система для роботи зі звуками, тому він використовує альтернативи, і він так чи інак він знайомий з вільними операційними системами. Ну, до зовсім новачка тут дружність, я би сказав. Ну, 3-4, тому що новачок, потрапляючи сюди, зовсім новачок, так? Випадково надививши цей дистрибутив, він просто відкривається і губиться все. От що це все таке? Гляньте, скільки тут всього, так? Вони відкриваємо зараз довжелезний перелік якихось малозрозумілих програм. Для чого вони всі? Що з ними робити? Клементин випадково запустив, ну, разом із тим. Клементин зараз завантажиться. Тому зовсім не дружній дистрибутив до новачка. Абсолютно. Це для професіоналів. Підкреслюю. Перспективність 10 із 10. Це ніша, яка мусить бути зайнята саме, на мою думку, вільним програмним забезпеченням. Я маю на увазі відео і аудіопродакшн. Тому я покладаю величезні надії на цей дистрибутив і на схожі на нього. 10 із 10 однозначно. Загальне враження. Отут дуже важко зараз відсторонитися від того, що я був музикант. Знаєте, мені як зараз нову гітару от подарували, шикарну. Я тримаю її вперше в руках, і от-от зараз візьму свій перший акорд. Отак я почуваюся, коли я оглядаю цей дистрибутив. Ой, добре, відстороняємося від моєї суб'єктивного ставлення, від мого 8 із 10. Профорієнтований дистрибутив, жорстко профорієнтований, без додаткових всіляких, без непотребу. До непотреби, зокрема, тут потрапляє офіс, в тому числі, і так далі. Це ваша студія, друзі. Це те, щоб поставити, і ви будете знати, що у вас є студія, так. На цьому все. Я отримав насолоду від огляду цього дистрибутива. Дарма, що довелося довго оновлювати. Це все вартувало цього результату. Мені дуже сподобалось, справді. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив.
Ставте вподобайки або навпаки, зневажайки і пояснюйте, що саме не так, що ви хотіли би покращити у моїх оглядах. Нагадую, що в описі до цього відео я залишаю посилання на сайт проекту, плюс у випадку цього дистрибутива я залишаю на той логін і пароль, так, в описі, для того, щоб залогінитись як лайв-юзер. Система працює як лайв-система, єдине, що, звичайно, повноцінно її використовувати через певні апаратні якраз особливості з лайв-носія, не знаю, чи буде це достатньо ефективно, ну, разом із тим. Спасибі, друзі, що ви дивитесь. Нагадую, що буде розіграш, якщо до першого числа ми наберемо стольник. Тому, агов, запросіть своїх друзів, не забудьте. Буде розіграш з призами. Stay tuned, fellas. Дивіться за каналом, все буде чеки-піки. Про пожертви згадувати зайвий раз не буду. Для чого це вам? Дякую, що подивились це відео, друзі. До наступних зустрічей.